працюють та як відпочивають зірки. Життєве середовище. Більшість популярних серіалів – це насправді адаптовані версії закордонних оригіналів. «Не родись вродливою», «Моя прекрасна няня», «Щасливі разом» – усе це винахід іноземних сценаристів. Серіал чим ценен? Якщо є сюжет, буде зритель. Технології виробництва серіалів теж прийшли з-за кордону. Вони дають змогу знімати дуже швидко. Актори ледь встигають читати сценарій. І часто навіть не знають, чим закінчиться уся історія. Нас спрашували, чим же це закінчиться, там, ну, на вулиці зустрічають. Я кажу, я не знаю. «Щасливі разом», як і багато інших ситкомів, знімають за голівудською схемою. Одна серія за один день. Звук беруть просто з майданчика. Актори без зупинки грають тривалі сцени. Усе майже як у театрі. Будь добр, все під текстом. 36 сторінок тексту наизусть. Але, звісно, телебачення – це все-таки не театр. Віктору Логінову заради ролі довелося не лише змінити зовнішність, а й оволодіти новими акторськими навичками. Досвід, здобутий у театрі, на знімальному майданчику йому заважав. Перше время, говорили, читаєш? Я говорю, не ору, я говорю, я посил. Какой посил на мікрофон над тобою висить, читаєш? Чим вот эти большие жесты? Я говорю, ну, как меньше. І как-то вот в рамки мене забивали в эти крупные планы. Існує ще одна проблема – психологічна. Актор має зрозуміти характер свого персонажа, так би мовити, увійти в образ. Ти вже чуєш, як приблизно тобі потрібно существувати в даному епізоді. Віктор Логінов ані трохи не схожий на Гену Букіна. Але довгий серіал зробив свою справу. Якоїсь миті актор почав жити життям свого персонажа. І усі жарти на адресу Гени Букіна сприймати як особисту образу. Гена дурак, Віктор Логінов дурак. Гена неудачник. Неудачник, Виктор Логинов неудачник. В какой-то момент я понимаю, что мне крышу просто уже ведет. Алло? Да что это тебе? Я перезвоню, Ген. Мне помог один из наших режиссеров, тоже близкий друг, Егор Дронов, который сказал мне, ты это, пожалуйста, сразу разграничивай. Вот зашел на площадку, да, камера, мотор, съемка, Гена будет. Стоп-камера, Виктор Логинов. І ще один голівудський винахід – запрошення на знімальний майданчик зірок політики, спорту або шоу-бізнесу. Це один із гачків, на які сценаристи чіпляють аудиторію. Завжди цікаво подивитися на свого кумира та ще дізнатися, чи є у нього акторські здібності. В общем, я Святой Валентин. Зірки вітчизняного шоу-бізу не часто знімаються у серіалах. Проте іноді вони дивляться мильні опери по телевізору, якщо випадає вільна хвилина. Моя прекрасна няня, яку я з удовольствием смотрю, якщо натикаю, завжди оставляю. Я бажаю смотрети різного роду серіали. Як тільки в мене є свободна минута, я завжди смотрю цей серіал. Та, можливо, дехто з артистів хотів би знятися у кіно. Навіть не у повнометражному, як це зробив Філіп Кіркоров, а хоч би й запрошеною зіркою в одному із серіалів. Наверно, попробував би свої сили в якомусь серіалі. Ну, багато разів, в общем-то, предлагали, і були навіть якісь у мене проби. Вполне з удовольствием знялась би в серіалі в якому-нибудь. Володимир Якименко – відомий український режисер. Він знімає відеокліпи для багатьох співаків. І упевнений, не кожна вітчизняна зірка здатна добре зіграти у кіно. Навіть у трихвилинних кліпах іноді виникають проблеми. Задача кліпмейкера – допомогти до розкрити. Зняти правильно, вигідно подати артиста. Тобто, це вже він прийняв рішення. А задача кліпмейкера – тільки воплотити це все. Максимально талантливо, професіонально. Та повернемося до популярності, яку серіали дають акторам. Віктор Логінов навчився відокремлювати власні успіхи від невдач Гени Букіна. Сьогодні він уже отримує більше нових пропозицій. Да, пропозицій є, їх дуже багато. Дашу Сагалову до серіалу «Щасливі разом» мало хто знав. Вона і раніше грала у виставах та знімалась у кіно. Але справжню популярність їй принесла роль Свєти Букіної. Даша Сагалова успішно грає білявку з коротким розумом. Я буду сниматься в рекламе, я лицо сибирской коровы. Правда, круто. Ага. Інша річ, як Даша Сагалова використовує свою популярність. Вона дійсно почала отримувати нові запрошення від режисерів. Та водночас акторка встигає засвітитись у чоловічих журналах. Не для мене це дико, скажімо. А сьогодні люди це сприймають як неке досягнення. Ну, от. Зірки серіалів роздягались і раніше. Рабиня Ізаура була популярною 20 років тому. Та виявляється, радянський глядач поклонявся топ-моделі плейбою. Адже акторка охоче позувала для чоловічих журналів. Саш, значить так, даю установку, береш мою грудь,
активно в руки, да. И что-то там такое изображаем. И, вы знаете, получилось достаточно убедительно. Ользі Сумській також довелось роздягатись, але не на фотосесіях. Вона робила це під час зйомок. Ось оголена Роксолана. А це кадри з фільму «Я лялька», де знімався і відомий актор Олександр Домогаров. Заради мистецтва Ольга Сумська готова на такі жертви. Да, да, чому ні? Я от просто набираю зараз необхідну форму. У серіалі «Щасливі разом» Свєта Букіна зайвого не демонструє. Адже це сімейний формат. Усе має бути у межах дозволеного. Про секс хіба що розмови. Гена, що случилось? Тебя ограбили? Нет, блин. Я всю ночь кувыркался с Жанной Фриске, а потом она меня связала. Та й самі актори вже почуваються немов родичі. Адже на знімальному майданчику провели разом дуже багато часу. Все вместе ходили на день рождения молодого человека Дарьи Сагаловой, например. Какое бы отношение мы имели к молодому человеку, нет. Ходили на мой день рождения, все приходили. Очень дружим. Дивіться далі у програмі. Сімейні драми Віктора Логінова. Може бути, я чересчур егоїстичен. Спокуси російського актора. Через 5 минут без бюстгальтера. Та чоловічий відпочинок у гаражі. Водки одної ящиків 10, мабуть. У серіалі «Щасливі разом» Гена Букін уже давно одружений. Він ховається від дружини щоразу, коли вона тягне його у ліжко. Та що ж відбувається насправді? Про особисте життя Віктора Логінова поговоримо у рубриці «Кардіограма». Все, що змушує серце битися частіше – в рубриці «Кардіограма». Букін, вот скажи, вот ты бы смог меня бросить? При первой же возможности, Даша. Даша Букіна у школі була першою красунею. Саме тому Гена Букін її помітив, а потім і одружився. Народилися діти та почалося щасливе сімейне життя. Сім'я, діти, жена, що б не відбувалося, вони вместе. Гена Букін не зраджує своїй дружині. Це одна з рис, яка у серіалі підкреслює старі сімейні цінності. Хоча можливостей скочити у гречку, продавець взуття мав досить. Я хочу купити обувь і зайнятися з тобою любов'ю. Дітка, хороша мисль. Актор Віктор Логінов також іноді потрапляє у сумнівні ситуації. Жінки намагаються його спокусити. Та чи зраджує він своїй дружині? Ну, бували різні случаї, коли там в одному із клубів дівчинка підійшла до мене і... Сімейне життя Віктора Логінова склалося геть інакше, ніж у серіального персонажа. У нього було декілька шлюбів. У різних сім'ях тепер живуть діти, яких актор бачить дуже рідко. Спілкується хіба що на відстані. Зараз вже діти пишуть тобі по електронній почті, все. Він не впевнений, що взагалі коли-небудь відчував справжнє кохання. Можливо, це було лише миттєве захоплення. Закоханість, від якої згодом не лишалося сліду. Через це руйнувались усі його шлюби. Через якесь час все проходить, уходить одно, і ти розумієш, що пустота опять. І опять туди, там... Другой посторонний, чужой человек. Ты не можешь пробиться. Із першою дружиною Віктор Логінов прожив декілька років. Заради сім'ї відмовився від акторської кар'єри. Та згодом усе ж вирішив почати нове життя. Рішення далося йому дуже складно. Развод через 7 років після нашого браку. Неймовірний вакуум пустоти, нікуди взагалі, як би, ні друзів, ні родственників. Другий шлюб Віктора Логінова також виявився невдалим. Адже рішення він, як завжди, приймав імпульсивно. І надто пізно зрозумів, що знову помилився. Через 8 місяців ми розсталися. Ну, там одразу було зрозуміло, що просто перед тим, як розстатися, ми якийсь час просто не розмовляли. Я працював, приходив з роботи. Привіт, привіт. Утром уходив із дому. Пока-пока. Можливо, двох штампів у паспорті акторові вистачило. Тепер, якщо він заводить нові стосунки, до РАХСу не поспішає. Зі своєю новою обраницею Віктор живе у цивільному шлюбі. Вона мені показала Москву, в великому счету. Така нічна життя цього міста і все остальное. Завертіло і закружилось. І от ми 3 роки вже в місті. Віктор Логінов не впевнений, що це його останній шлюб. Та він робить усе, аби сім'я почувалася щасливою. І не дає приводу для ревнощів. Незнайома дівчина, яка намагалася спокусити його у нічному клубі, пішла ні з чим. Вона приходить через 20 хвилин в одному бюстгальтері. Клуб, народу много. Говорю, нет. Через 5 минут без бюстгальтера. Я говорю, нет, нет, что? То есть я не то, что против этого, просто очень люблю жену.
Дивіться далі у програмі. Сміх – це защитна функція організму, як плач, як страх. Я всіх практично содержу фінансово. У чоловіка закрадається підозрення. Пройдемте в машину. Зробимо іще одне порівняння. Серіальний Гена Букін тримає у гаражі ящик пива, їздить на роздовбаних «Жигулях» та мріє про нормальну машину. Але у реальному житті він боїться сідати за кермо російських автівок. Докладніше про це у нашій наступній рубриці. Мобіли, машини, аксесуари та мода – все, що допомагає рухатися по життю. Актори, котрі знімаються у мильних операх, не отримують шалених гонорарів. Але це, принаймні, постійний заробіток. Серій багато, можна розраховувати на стабільність. За счет количества съемочных дней, конечно, прибыльно. Что там говорить? Віктору Логінову на життя вистачає. Окрім щасливих разом, у нього є робота в театрі і телепроект на одному з російських каналів. Він утримує не лише теперішню сім'ю, допомагає також колишнім дружинам. Я всіх практично содержу фінансово. Перший же недавно помог купити квартиру там, в Кемерово. Тож фінансово Віктор Логінов успішніший за свого персонажа. Букін заробляє значно менше. Та й ті гроші одразу конфіскує сім'я. Взагалі, ми намагалися підсчитати, ну, у нас виходить там від 15 до 30 тисяч рублей. Тобто, в общем-то, неплохі гроші, тільки він їх роздає все время. А ось іще одне порівняння. Гена Букін їздить на старих «Жигулях», але частіше ремонтує їх у власному гаражі. Актор Віктор Логінов не любить вітчизняний автопром. Я на отечественных автомобилях пару раз в своей жизни ездил и дал себе за рук по возможности не садиться. Я не понимаю все-таки, как можно делать такие машины. Гаража в актора Логінова також немає. Свою іномарку він залишає біля будинку, а в гараж ходить до друга. Там усе майже як у серіалі. Чого там тільки у нього нету? Водки одной, ящиков 10, наверное. Он такой стратегический запас. Где-то когда-то что там, какие-то бартерные водки отдали, она лежит. А то каждый раз в гараж приходишь, не скучно. Водійські права Віктор Логінов отримав 10 років тому. І з задоволенням сідає за кермо. Правила дорожнього руху намагається не порушувати. А коли це все ж трапляється, допомагає Геннадій Букін. Адже його знає уся країна. Встановлюють на гаїчник, що там таке. Значить, документи, ти раз на мене. В документы на меня, и у человека закрадывается подозрение. Пройдемте в машину, я прошу. Он садит что-то там, смотрит, что-то пишет. Скажите, вы Букин? Я говорю, да. А почему в правах написано Логинов?